Привіт, мене звати Лєра, і сьогодні ми будемо йти на прогулянку з моєю бебі-бором. Спочатку нам треба вдіти мою бебі-бором, бо вона мала, на сьогодні так літо і дуже жарко. Я підготувала для неї таке платтячко, таку шапочку з бантиком, рукавички і носочки. Рукавички-носочки я можу відкласти, тому що я її покладу в свою сумочку. А зараз я буду одягати платтячко, а потім шапочку. Головне, щоб дитині було комфортно, бо якщо буде тісно, будуть лишатися, чи красні п'ятна, чи красні складки. Не знаю, може навіть бути алергія на деяку ткань, може бути почервоніння, таке. Може вона швидко потіти, таке. Плаття моєї бебі-бор коротке, тому що і так, щоб їй було і зручно, вона не потіла. Я вже діла свою плаття для своєї бебі-бьорн. До речі, її звати Ніка. Я вам наступному випуску повторяю. Ось то я їй візьму на прогулянку таку погремушку, коли вона буде плакати. Зараз я вдіваю шапочку. Ось до я вділа шапочку, то таке осталося, воно не помішає. Моя бебі-борн діта. Зараз я хочу скласти всі необхідні речі. Я візьму сосочку. Бачите, от така сосочка. Тут написано тизин. Тут, бачите, тут є така таку відкриваю, я її помаленьку ротик надаю. Зараз візьму я сумочку, ось до вона. Бачите, тут бджілки, божі коровки, метелики і так далі. Вона зелена. Думаю, що все поміститься. Кладу краплі, кладу погремушку. Кладу її на рукавники, рукавички, носочечки, носки, от такі слідками собачених слідів. І візьму два памперси. Моя бебі-борн поки полежить. Речі всі необхідні. Бутилочка, носочки, нарукавники. Все, памперси. Все в нас вже зібрано. От бачите, зараз покажу вам таку сумочку, як я вам от казала про нього. От така моя бебі-борн сумочка. Де з комплектом? Оцей комплект іде. Тут теж божі коровки, метелики, бджілки. Зараз нам треба застелити це. Зараз. Я беру отаке, таку простеньку, її згортаю ще в два. Нам небагато треба. Я застеляю. Головне, щоб простинь була не мокра, а висушена просто. Проста, як простинь, як і простинь є як простинь. Я такою лишнє отако і можу зробити подушечку. Ось так. Все закладаю, щоб їй було зручно. Так всередині, щоб в мене все було добре. В мене все добре. І подушечка навіть знайшлась.
Вот такая подушечка, завертушечка. Зараз ми ложимо бебі-бору легесеньку. Вона вже в мене лягла. І я її ложу. Ой, подушечка. Так, я її вже... Зараз я її поправляю, даю їй сосочку, і вона вже в сумочці. А це покривалку. Покривалку ми теж кладемо в сумочку. Якщо вже стане трохи вітерок повіє, то буде часто вітерок віяти. Та я її накрию, щоб їй було і не жарко, і не холодно. Ми готові йти на прогулянку.